Спочатку 2021 року стартувала кампанія з декларування громадянами доходів, одержаних протягом 2020-го. Подавати декларацію про майновий стан і доходи – конституційний обов'язок громадян. Чи будуть зміни у декларуванні, що необхідно пам'ятати платникам податків? Про це поговоримо з Ольгою Дмитренко, начальницею Соборного відділу податків і зборів з юридичних осіб та проведення камеральних перевірок Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Доброго дня, пані Ольго. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у яких випадках платники податків мають обов'язково декларувати майно і доходи? Обов'язок щодо подання декларації у платників податків виникає, по-перше, при отриманні доходів не від податкових агентів, тобто не від осіб, які зареєстровані самозайнятими особами. До таких доходів належить доход від надання в оренду рухомого або нерухомого майна іншим фізичним особам, а також доход або отримання в дарунок або успадкування якогось майна від осіб, які не належать до першого та другого ступеня споріднення до особи, яка отримала такий дарунок чи дохід. А куди платникам податків слід подавати декларацію і що, власне, для цього потрібно? Податкові декларації про майновий стан і доходи подаються платниками за місцем своєї податкової адреси. Існує декілька способів, як можна це зробити. Це можна зробити особисто або через уповноважену особу. Можна надіслати таку декларацію поштою. Для зручності платників та спрощення процедури декларування доходів громадян на офіційному веб-порталі ДПС України в електронному кабінеті платника працює електронний сервіс – декларація про майновий стан і доходи, за допомогою якого платник може подати декларацію в електронному виді до контролюючого органу. Заповнювати та подавати таку декларацію через електронний кабінет значно зручніше, тому що там вже є певні відомості, які можливо лише звірити, перевірити їх достовірність. Які строки подання декларації за 2020 рік та яким є кінцевий термін сплати податків за цією декларацією? Для громадян, які зобов'язані задекларувати свої доходи, граничний термін подання декларації про майновий стан і доходи припадає на 30 квітня 2021 року. А щодо сплати таких задекларованих зобов'язань, то граничний термін для такої сплати припадає на 2 серпня 2021 року. Чи є якісь зміни у декларуванні в 2021 році? Якщо є, то які? На щастя або на жаль, таких змін в 2021 році не відбулося, суттєвих. Але зміни у нас в законодавстві досить часто трапляються і відбуваються. І тому хочу також повідомити платників податків, що запрацював з листопада 2020 року електронний сервіс «Інфотакс», який надає можливість через месенджери Telegram та Viber отримувати актуальну та необхідну податкову інформацію. Так, за допомогою цього сервісу електронного можна отримати інформацію про стан розрахунків з бюджетом, реєстраційні та облікові дані, результати обробки документів, виникнення податкового боргу, строки подання звітності та сплати податків. Тобто досить багато цікавої та корисної інформації міститься в цьому електронному сервісі, тому рекомендую всім платникам, щоб бути в курсі всіх законодавчих новацій, користуватися послугами цього електронного сервісу. Ну що ж, пані Ольго, дякую за корисну інформацію, дякую, що завітали на відкритий. І вам дякую. Гарного дня. Нагадаю, що сьогодні гостем в нашій студії була Ольга Дмитренко, начальниця Соборного відділу податків і зборів з юридичних осіб та проведення камеральних перевірок Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Говорили про декларування майна та доходів у 2021 році.